Вченість – солодкий плід гіркого кореня. Сократ. Всім привіт! Я Наталя. І я майбутня акторка. Я переконана, що зовсім скоро збиратиму солодкі плоди своїх знань, здобутих тут, в Прикарпатському університеті. Наш університет став для мене другою домівкою. Тут я знайшла вірних друзів та наблизилася на ще один крок до здійснення своєї мрії – стати відомою акторкою. І все це завдяки мудрим, досвідченим наставникам, викладачам, які завжди готові прийти на допомогу. Я щаслива, що навчаюся в національному, та ще й в такий ювілейний час. З днем народження, рідний Прикарпатський національний університет!